Сьогодні ми навчимося знаходити швидкість. Давайте подивимося на приклад. Велосипед проїжджає 600 метрів за 2 хвилини. Знайдіть його швидкість у метрах на хвилину. Спочатку подивимося на одиницю вимірювання шляху. Цього разу це метри. Тепер подивимося на час. Час рахується у хвилинах. А тепер подивимося на одиницю вимірювання швидкості. Це метри за хвилину. Тепер ми можемо підставити цифри до формули. Ми можемо знайти швидкість, поділивши відстань на час. Тож отримуємо 600 поділити на 2, тобто 300. Тепер ми можемо записати нашу відповідь. Відповідь – 300 метрів на хвилину. Потренуємося ще трішки. Зупиніть відео та спробуйте розв'язати завдання, а потім поверніться до відео, щоб перевірити відповідь. Давайте перевіримо відповідь. Оскільки швидкість можна знайти, поділивши відстань на час, нашою відповіддю буде 1200 поділити на 4, тобто 300. Чи все вірно? Давайте повторимо те, що вивчили за сьогодні. Спочатку подивимося на одиниці вимірювання шляху. Потім подивимося на одиниці вимірювання часу. Тепер подивимося на одиниці вимірювання швидкості. Тепер ми можемо підставити цифри до формули та отримати 600 поділити на 2, тобто 300. А тепер ми можемо записати нашу відповідь. На цьому сьогодні все.